У нас в ефірі Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Доброго дня, пані Анна. У нас сьогодні, знаєте, марафон такий більше в військовому плані. Ми якось зосередилися на наступові, можливому наступові черговому Російської Федерації. Але все ж таки люди цікавляться іншими питаннями, питаннями, які стосуються не війни, а того, як нам жити в умовах війни. От ви, як представник уряду, будемо просити вас, щоб ви нам розповідали. Вчора чи позавчора прем'єр-міністр Дмитро Шмигаль говорив про те, що буде проблемним у нас опалювальний сезон. Ми, власне, самі це розуміємо, бачачи, що робить окупант, що роблять наші вороги на території країни. Люди дуже хвилюються, чи будемо ми з теплом, чи будемо ми зі світлом. І яких заходів зараз вживаєте ви, як урядовці, щоб нас, українців, усім цим забезпечити? Насправді, дійсно, зима буде холодною. Я думаю, що вона буде холодною не тільки фізично, а, напевно, і політично. І ті події, які відбуваються навколо збройної агресії Росії проти України, вони примушують багато країн, не тільки європейських, переглядати свої підходи до енергетичної безпеки. Ми це зробили трошки раніше. Хочу нагадати глядачам, що якраз 24 лютого здійснювалося перемикання української електроенергетичної мережі до Європи. І саме в цей день росіяни напали на нас в активній фазі після 8 років гібридної війни. І, власне, безпека енергетичних мереж, безпека добуваючих підприємств, вона зараз стає визначальною. Що робить уряд? Ну, в першу чергу, це закупівлі відповідного об'єму газу. Тобто НАК «Нафтогаз», при тому, що «Укргазвидобування» зберігає довоєнні об'єми до здобичі, вона має закачати близько 19 мільярдів кубів газу. Зараз, якщо я правильно пригадую, близько 11,7, здається, є. Це дані, які в тому числі озвучувалися в відверто 11,3, перепрошую, 11,3 мільярда зараз є. Другий момент – це є по вугіллю. Вугілля зараз, при тому, що частково видобуток вугілля скорочений за рахунок втрати шахт, тим не менше, зараз вугілля накопичено більше, ніж в такий самий період минулого року. Тобто це вже політика і профільного міністерства, і місцевих теплогенеруючих компаній. Але ви правильно зазначили, що не тільки з цього складається енергетична безпека. Це є ще і питання того, як ми з вами, як звичайні споживачі, відносимось до енергії. Як ми витрачаємо те, що в звичайному житті здається достатньо доступним. Це і, перепрошую, як лампочку зайвий раз вимкнути, я вже не кажу про те, що там, де є можливість генерувати тепло, де є індивідуальне опалення, тепло в приміщенні, можна трошки і прикрутити його. Таким тобто шляхом, ваші поради, чи правильно розумію, Олеже, вже просто зараз починати українцям економити? Я вже говорю про те, як я дію особисто, як дому, як сказати, як господар своїх. Ви вже економите, хаті. Так? Так. Ну, але насправді так в першу чергу зараз діє Європа. Європа скуповує на ринках майже все, що можна скупити. Зважаючи на те, наскільки ненадійним постачальником себе показала «Газпром» і Росія загалом щодо газу. І то саме, я думаю, буде відбуватися в інших країнах. Це концентрація на внутрішніх резервах, це енергоощадність, енергоефективність. Але закінчуючи ваше питання про те, що робить уряд, це окремо ще питання, що ми передбачаємо можливість, так як вже було, напади на теплогенеруючі компанії. І ми зараз виділили цільові кошти на ремонт декількох енергетичних потужностей, зокрема в Чернігові і інших містах, і окремо кошти на купівлю резервної генерації для того, щоб в разі зникнення електропостачання, теплопостачання можна було достатньо швидко відновити його або в локальних якихось мікрорайонах, або в невеликих населених пунктах. Але вочевидь проблема зараз з відновленням, знаєте, в тому, що ми ж не знаємо, чого очікувати від ворога завтра. Ми ж не знаємо, так, куди поцілить ракета і починати відбудовувати щось. Ми говоримо, а на півдні України повітряна тривога, і ми знов не знаємо, куди в черговий раз
Може прилетіти. Але знаєте, що українців зараз тішить, ну якщо так можна сказати, це те, що багато великих підприємств, які, на жаль, розбомбили вороги, вони не будуть споживати там електроенергію, опалення і так далі. І за рахунок цього ми зможемо трошки зекономити. Чи ви погоджуєтесь з такою думкою? Ну, достатньо сумна насправді економія, тому що якщо ці підприємства не працюють, це означає, що вони не генерують додану вартість, це означає, що люди не мають роботи, це означає, що бюджет не може в повному об'ємі виконувати свої соціальні зобов'язання. Ну, на жаль, але знову ж таки, як є, не ми починали цю війну, так би мовити. Давайте ще одне питання, якщо встигаємо з вами проговорити, це те, що зараз в урядовці ви, зокрема, розробляєте законопроекти щодо запровадження іспитів на набуття українського громадянства. Цікава тема, інколи вона неоднозначна, коли ми говоримо про те, кому надавати громадянство, кому ні. Що це будуть за іспити і коли будуть готові ці законопроекти? Дійсно, є доручення президента Володимира Зеленського уряду внести такий законопроект. Його розробляє Міністерство юстиції і Міністерство внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ є центральним органом виконавчої влади, який, в принципі, відповідає за питання надання громадянства. Міністерство юстиції має це зробити з огляду на наші євроінтеграційні зобов'язання, на те, що ми отримали статус кандидатства, для того, щоб все було юридично правильно. В нас зараз в законодавстві присутня вимога до набуття при набутті громадянства мати достатній рівень володіння українською мовою. Натомість не прописано юридично, в який спосіб це робиться. В нас вже достатньо тривалий час при вступі на державну службу в органи місцевого самоврядування на посади публічної служби в державній компанії громадяни підтверджують своє знання української мови. Є достатньо велика розгалужена мережа центрів тестування, де можна пройти таке тестування. І я думаю, що в принципі після юридичних правильних внесення змін до законодавства ми можемо організувати таку потребу. Але я би дивився на це питання ширше. В дорученні йшлося також про те, що загалом набуття українського громадянства воно стає зараз таким знаковим. І напевно, що слід дивитися не тільки на питання володіння мовою, напевно, знання культури мови держави, які ти хочеш отримати громадянство, її історії і сьогодення. А багато зараз охочих отримати українське громадянство? Важко, пані Анна, мені сказати. Це не є моя безпосередня ділянка роботи, це міграційна служба. Але я думаю, що в принципі і раніше український паспорт був достатньо високо цінувався в світі. Я думаю, що зараз, зважаючи на ті події, які навколо Російської Федерації, її просто нелюдської поведінки в 21-му сторіччі, я думаю, що така кількість громадян буде збільшуватись. Mm-hmm. І далеко не тільки з Російської Федерації. У нас хвилинка, пане Олеже, залишається до кінця нашого ефіру, але не можу не спитати. Вже, знаєте, пройшла ейфорія від Швейцарії, від Лугано, там, де ми презентували план відновлення України. Не знаю, чи можете ви в трьох словах сказати, що ми зараз робимо. Ну, от відбулася презентація, ми показали, як ми маємо все це відновлювати. І що далі? Фактично зараз 24 робочі групи, які працювали, вони фіналізують за підсумками ухвалення і презентації, яка була в Лугано, вже плани дій. Зокрема, ми це працюємо по напрямку реформи держуправління. Тобто це вже такі своєрідні дороговкази, по яких ми будемо працювати з Верховною Радою по зміні до законодавства і з колегами по тому, як імплементувати це все. Давайте, Олеже, ми вас наступного разу, я вас запрошую у нас в наш ефір. Воно буде більше часу, і ви розкажете, що ви робите в цьому плані. Ось про це останнє питання. Я вам дякую, що прийшли. На жаль, обмежені в часі. Самі розумієте. Олег Немчінов був з нами на зв'язку, міністр Кабінету міністрів України.